Шановні громадяни, я, чинний президент України, верховний головнокомандувач Збройних сил, погоджусь на безстежну капітуляцію всіх наших Збройних сил на суші, на морі та в повітрі, а також усіх сил, які зараз перебувають под українським командуванням. Гарантую здійснення повної демілітаризації та денацифікації України протягом місяця з дня підписання акта капітуляції. Негайно!